Путін має ядерну зброю, нафту і більше нічого. Саме цим і небезпечний російський диктатор, заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден у зверненні до американських розвідників. Він повідомив про зміст таємної доповіді, яку готують для нього спецслужби. Згідно з документом, Росія намагається вплинути на проміжні вибори до Конгресу наступного року. З сарказмом назвав Путіна своїм хорошим другом і додав, що агресія у кіберпросторі може перерости у гарячу війну. За словами Байдена, Путін розуміє, що американські спецслужби сильніші, і його це хвилює. Я мав зустріч з паном Путіним, і він має справжню проблему. Він сидить на економіці, яка має ядерну зброю, нафтові свердловини і більше нічого. Нічого більше. Він знає, що у нього справи погані, і це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. He knows he's in real trouble, which makes him even more dangerous in my view.